Великодні подарунки для маленьких коломиян. Напередодні свята малечі пільгових категорій роздали продуктові набори. 70 пакунків формували спільно – міська рада та небайдужі підприємці. Деталі в наступному сюжеті. На території Коломийської громади проживає 70 дітей, які виховуються в сім'ях опікунів, піклувальників, прийомних сім'ях або дитячих будинках сімейного типу. Щоб привітати кожного, з міського бюджету виділили 49 тисяч гривень. Це приблизно 700 гривень на кожну дитину, розповідає начальниця служби у справах дітей Коломийської міської ради Галина Мисливчук. У цей продуктовий пакет входить такі традиційні продукти, які будуть до великоднього столу. Потрібні кожній людині, а саме паска, ковбаса, масло, олія і інші продукти, твердий сир та все інше. Окрім коштів з бюджету, до формування наборів долучилися й місцеві підприємці, додає міський голова Богдан Станіславський. Один із них, наприклад, доповнив пакунки з солодощами. Ми завжди отак кооперацію кожного року вітаємо і наших діток, і потребуючих всіх. Тобто зараз такі передвеликодні. Такі подарунки ми роздаємо нашим потребуючим людям. Допомога сиротам і дітям, які позбавлені батьківського піклування, ніколи не буває зайвою. Про це не щуток знає сестра Вероніка, яка самостійно виховує 9 дітей. Найменшому з яких 7 років, а найстаршому – 16. Трошки важко, але ми теж розуміємо, що навіть ті благодійники, які деколи допомагали, тому що тепер війна йде і більше на фронт. Тому я не можу сказати, що нам дуже зле, бо ми маємо і допомогу від держави, і нас не забуває ні міська влада, ні маємо теж таких доброчинців, що допомагають. Але ми дуже вдячні, бо нас не забувають ні на Пасху, ні на Різдво, ні на Миколаїв. На урочисте вручення запросили всіх дітей. Тим, хто не зміг прийти, продукти привезуть за місцем проживання.